питання у програмі «Відпочиваємо». Якщо ви не проти на кілька хвилин поринути у цікаву подорож, то запрошую вас сьогодні до Росії, щоб відвідати найглибше у світі озеро Байкал. Протягом віків монгольські племена, які жили у віддалених куточках Південного Сибіру, ставились до цього озера з великим трепетом. Хоча кілька інших озер нашої планети і мають більшу площу, воно є найглибшим та містить найбільший об'єм прісної води. Байкал – одна з його назв, яка дійшла до наших днів. На думку істориків, вона означає «багате озеро або море». Оскільки Байкал є дуже великим і часто неспокійним, рибалки, які промишляють в його водах, іноді кажуть, що виходять у море. З космосу озеро виглядає як напіввідкрите голубе око. Його довжина сягає 636 кілометрів, а максимальна ширина – 80 кілометрів. Глибина ж його справді вражає – понад 1600 метрів. Прогулянка човном на середину озера може когось лякати, адже прозорість води місцями становить 50 метрів і складається враження, ніби дивишся в повітря. Природним фільтром озера служить популяція крихітних рачків. Вони поїдають водорості і бактерії, завдяки цьому вода Байкалу надзвичайно чиста. Води Байкалу, крім дивовижної прозорості, славляться надзвичайно великим вмістом кисню. Цьому сприяють вертикальні й горизонтальні течії, що несуть кисень до найбільших глибин і насичують ним води озера. Саме тому в цілому озері вирує життя. Близько 5 місяців у році Байкал закутий у кригу. Наприкінці січня товщина льоду сягає понад метр. Його поверхня помережена прожилками і виблискує на сонці, наче віконна шиба. Лід настільки прозорий, що на перший погляд видається дуже тонким. Йдучи по ньому, можна побачити навіть каміння на дні озера. Насправді ж лід надзвичайно міцний. 100 років тому, взимку, під час російсько-японської війни, армія Росії проклала по льоду колію і успішно переправила по ній 65 локомотивів. З кінця квітня до червня з оглушливим громовим тріском скрисає крига. Ця музика льоду добре відома місцевим жителям. Природознавець Джеральд Даррелл написав, що крига дзвенить, наче маленькі мідні тарілки, і муркотить, як котячий хор. Як тільки з'являються вільні від криги ділянки води, сюди повертаються птахи. А у червні можна побачити, як цілі ведмежі сім'ї сунуть до води, аби поживитися личинками, що рясно обліпають скелі. Ранньою весною і влітку через інтенсивне розмноження водоростей Байкал набуває зеленого відтінку. На берегах озера можна побачити і піщані дюни, і величні кручі. Численні мальовничі затоки і миси творять захопливі пейзажі. Восени на Байкалі часто вирують шторми. Тоді ураганні вітри налітають на озеро з несамовитою люттю. Вони можуть миттєво здійняти на тихій гладіні озера височенні хвилі, які сягають 4-6 метрів заввишки. Оскільки Байкал лежить у суворому сибірському краї, то хтось може подумати, що він холодний, безжиттєвий гігант. Але насправді Байкал славиться багатою дикою природою і розмаїттям чудових краєвидів. Щороку сюди приїздить понад 300 тисяч туристів з цілого світу. В одній статті Байкал був названий раєм для природознавців та ідеальним місцем для відпустки. Мальовниче узбережжя, чудові місця для пішохідних та водних прогулянок, нагода поспостерігати за дикими птахами – все це може перетворити Байкал на один з найпопулярніших туристичних центрів Азії. Тому, якщо ви втомилися від звичного ритму життя і готові до захопливих подорожей, прямуйте на Байкал. Ми ж прощаємось до наступних мандрівок у програмі «Відпочиваємо». До зустрічі!